Фатальний похід до розважального закладу. На Катеринінській після конфлікту з охоронцями гранату загинула людина. За попередньою інформацією, вночі двох чоловіків на підпитку не пустили до кафе. Вони почали з'ясовувати стосунки, внаслідок чого почалася бійка. Від завданих травм один із відпочивальників помер у лікарні. У мережі одразу з'явилося відео інциденту. На кадрах чітко видно, як розвивався конфлікт між двома чоловіками та охоронцями. Спочатку в ході суперечки один з них зазнав удару у потилицю. Інший намагався втрутитися, але охоронець вдарив його у щелепу. Чоловік впав, вдарився головою та втратив свідомість. В адміністрації закладу запевняють, жодних зв'язків з цією охоронною агенцією більше не матимуть. В той же день, коли це відбувалося утром, ми обірвали всі связи с Самсоном, мы выплатили им последние деньги, которые там были, вот, и разорвали с ними договор. Больше с ними сотрудничать мы не будем. 25-річного охоронця, який вдарив загиблого, затримали. У поліції почали кримінальне провадження за статтею завдання умисних тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті постраждалого. Її санкція передбачає позбавлення волі строком від 7 до 10 років.